Повноцінний дитячий майданчик під куполом, зона відпочинку та харчування. У Рівному на площі Перемоги відкрили найбільший пункт обігріву розміром 700 квадратних метрів. У разі блекауту тут одночасно зможе вміститися близько тисячі місцевих жителів. Тут можуть спокійно розміститися десь 300 осіб, але в разі блекауту ця площа має вмістити і тисячу людей. 600, тисяча людей. Я думаю, це не буде проблемою. Кожен куточок пункту обігріву поділений на певні зони. По периметру намету розташували якомога більше розеток, аби усі відвідувачі мали до них вільний доступ. Підготували і локацію для комфортної роботи рівнян. У нас є зона, де людина може прийняти гарячу їжу, чай. Також у нас є зона хаб, це відпочинок. Також у нас є зона дитяча, яка розподілена на дві вікові категорії. Також у нас є зона, де люди можуть отримати одяг, клініка. У медичному пункті працює лікарка із Іспанії. Вона приїхала в Україну 2 місяці тому. Каже, залишатиметься у Рівному, доки буде така потреба. Працює на волонтерських засадах. Ми тут для того, щоб щонайменше надати першу допомогу. У медичному пункті є усі необхідні ліки. Ми дуже любимо Україну, любимо українців і залишатимемося тут стільки, скільки потребуватиме Україна. Пункт працює у тестовому режимі вже близько тижня. Рівняни, які мають перебої із електропостачанням, активно відвідують намет. Поки що він працює із 8 і до 22 години. Однак у разі блекауту його робота стане цілодобовою. Усі продукти харчування та напої тут можна отримати безкоштовно. Гарячу їжу роздають із 13 і до 15 години. Кожного дня ми готуємо суп, який є досить нутритивно плотним. Він містить в собі м'ясо, він містить в собі гарні овочі, і він є досить ситним таким. Отримати суп можуть люди, які мають специфічну потребу. Це є переселенці, внутрішньопереміщені особи і інші категорії людей, які є потребуючими. Встановлення цього намету благодійна організація «Ремар СОС», із якою співпрацює міська влада, розпочала ще восени. Тоді виявилось, що без додаткового утеплення взимку буде холодно. Після ізоляції волонтери продовжили облаштування пункту обігріву. І вже від сьогодні це місце стане осередком тепла та турботи. Хочу подякувати нашим друзям і партнерам, з якими в мене давні дружні стосунки, «Ремар СОС». Організацію роботи даної локації повністю взяло на себе саме представництво благодійного фонду. Тобто місто лише виділило локацію, місто подбало про забезпечення безперебійним інтернетом, електроживленням, все решту, обігрів, генератори, харчування повністю завдяки нашим друзям і партнерам. У цьому пункті обігріву щодня працюють волонтери із Румунії, Аргентини, Іспанії, Італії, Англії та Америки. Усіх їх об'єднує єдина мета. І усі вони лишатимуться в Україні, доки буде така потреба. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.